Всім привіт! Я Дар'я Насеннік, студентка другого курсу освітньої програми «Історія мистецтв Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні я розповім про епоху Мейджі в японському мистецтві. Епоха Мейджі, яка тривала з 1868 до 1912 року, стала переломним моментом в історії Японії. Адже за короткий проміжок часу ця закрита феодальна країна. Змогла стати великою світовою державою. Коли влада перейшла до імператора Муцухіто, він взяв собі ім'я Мейджі, що в перекладі з японської означало освічене правління. Ідеологія його реформ полягала у реставрації влади імператора та відродженні справжніх японських цінностей. Традиційне мистецтво Японії в епоху Мейджі так само відчуло на собі війня нових традицій та використання нових технік. При цьому власні традиції японців не залишилися поза увагою. Серед художників набули популярності Кано Хогай, Чимамура Канзан та Томіока Тесай. Вони дотримувалися традиційного японського стилю та мотивів, проте не боялися проявляти оригінальність у настрої та техніці. Найближчий до розробки нового стилю підійшов Томіока Тесай. Його твори набули нового характеру завдяки грубим, викривленим лініям та плямам чорної туші. Які гармонійно поєднувалися з тонко виписаними ділянками кольору. У Хомейджі скульптура, як і раніше, не мала великої популярності, але в цій галузі теж було багато новаторів. Бронзові скульптури епохи відображають властиве японцям почуття лінії та кольору, що проявляється у використанні м'якої зеленої чи теплої коричневої патини. Найбільш значущими видами декоративно-прикладного мистецтва вважалася кераміка. Та у результаті до середини 19 століття в японському фарфоровому мистецтві сформувалося кілька основних стилів, кожен із яких залишив слід у розвитку прикладного мистецтва. Перлиною традиційного мистецтва були фарфорові вироби у стилі сацума. До 16 століття у печах сацума Які на острові Кюсю вироблялася традиційна японська кераміка, але одного разу щогун... Тойотомі Хідеоші з військового походу до Північної Кореї привіз 80 майстрів керамістів. Форсування виробництва оригінальної японської порцеляни почалося в тому числі і на К'юсю, де біля села Сайгава було виявлено родовище фарфорового каменю. Місцева глина після випалу перетворилася на висококласну, тонкостінну білу порцеляну. тому вироби в стилі Сацума можна розділити на дві принципово не схожі категорії. Епоха мейджі також стала розквітом мистецтва емалі. Саме в цей час техніки декорування посуду та інших предметів було доведено до досконалості. Однією з найпоширеніших була традиційна техніка клоазоне. це спосіб створення предметів металу з емаллю, прикрашених складними візерунками. При роботі в техніці перегородчистої емалі на металеву поверхню додавали дріт або смужки, а комірки, що утворювалися таким чином. Наповнювали скляною масою, емаллю. Вази та посуд прикрашалися емаллю з використанням однотонного, іноді контрастного чорного дзеркального фону з переходами відтінків кольору або чіткими лініями малюнка орнаментом. Особливістю емалевих виробів була натуралістичність зображень, найчастіше птахів, квітів чи пейзажів. У 70-х роках 19 століття японська перегородчаста емаль ще виконувалася в китайському стилі, але вже у 80-х роках японські майстри розвинули оригінальний національний стиль, естетика якого різко відрізнялася від китайської. Серед митців, які творять у цій галузі, можна відзначити Намікава Ясоюкі, Андодзюбей та Хаясі Кодензі. Підсумовуючи, мистецтво періоду Мейджі є свідченням перетворень Японії, відбиттям змін у суспільстві, культурі та технологіях того часу, а також важливим кроком у розвитку японського мистецтва як сучасного явища.